Діти знову в школі. Із закінченням карантину учні відвідують заняття офлайн. Ставляться до цього школярі по-різному. Ну, на карантині було плохо, було тяжело вчитися, але то краще б нас залишили, тому що зараз якраз почалися директорські контрольні. Ти не повинен їхати в 6:30 вставати, а ти їхати прямо на школу. Ти не повинен потім їхати ще півчаса додому, і как бы, у тебе просто з'являється більше часу. Ну, как бы, є і мінуси в тому, що просто менше контакту з своїми одногрупниками, однокласниками, і з-за цього нет такої кайфа прямо от учоби. Це все одно, якщо чесно, 2 тижні вчитися. А от для батьків продовження навчання однозначно позитив. Кажуть, хоча до літніх канікул лишилося всього 2 тижні, все ж краще, коли діти ходять до школи. Особисто я дуже рада, тому що сидіти вдома, я розумію, там епідемія, всі ці речі, але діти повинні навчатися і бажано з колективом. Це потрібно дуже багато часу цьому виділяти. День сидиш і робиш уроки з дитином. Ну, якби не донесешь все равно того, чего в школе. И ребенку тоже общение как бы с детьми нужно какое-то живое. А он сидит дома и все. Так как я в декрете, я могу сидеть. А как мамы, которые работают, родители, это, не знаю, тяжело. Педагогів поновлення навчання теж радує. Зокрема, відзначають, що жодні заняття в онлайні не замінять живого спілкування та соціалізації, яка відбувається безпосередньо в класі. Я завжди викладаю в класах поглиблене вивчення математики. Це взагалі складно викладати поглиблені предмети на відстані, це одне. А по-друге, я хочу сказати, що соціалізація дитини, яка знаходиться безпосередньо в класі, яка спілкується з дорослою людиною, з вчителем, вона все-таки відбувається набагато краще. Сам клас, він трошки дисциплінує, він швидше приводить до соціалізації дитини. І надбання соціальні, вони, я хочу сказати, набагато важливіші, можливо, в житті, ніж просто знання, які ми набуваємо.